Луганську просять про допомогу хворі, які перебувають на гемодіалізі. Адже у єдиному медцентрі на Луганщині, де люди можуть скористатися методом так званої штучної нирки, закінчуються розхідні матеріали. І доставити їх зараз до буремного регіону немає можливості. Тож нині замість 3 процедур на тиждень луганчани отримують лише 2. А менше ніж за місяць діалізатори, системи для кровотоку, розчини та інші складові взагалі закінчаться. Під загрозою життя 115 людей. Громадські активісти допомагають вирішити цю проблему. Вони звернулися до обласної влади, але там поки конкретної відповіді не дали. Лише попросили порахувати, скільки луганчан готові виїхати до Дніпропетровщини, аби отримувати необхідну медпроцедуру. Але і там, хоч і є 4 спеціалізовані центри, але місць на гемодіаліз і медикаментів все одно для хворих з Луганщини недостатньо. Тож проблему має вирішити центральна влада. Нет возможности доставить эти расходные материалы из, ну, с Украины, вот именно в Луганскую область, перевозчики отказываются, потому как там очень напряженная ситуация. И, конечно же, пациенты очень переживают за свою жизнь, потому что если диализ прекратится, ну, в течение недели погибнут практически все.